Слухняна дівчинка породи канікорсо потрапила до центру нещодавно. Має врівноважений характер і не розмінюється на дрібниці. Добра і дружелюбна собака Ніка вже готова їхати до своєї нової родини. Потрапила буквально недавно до нас. Її привезли по отлову. Ця собачка знаходилася на території сільської лікарні. Вона блукала, її підгодовували, і люди зателефонували, що треба її, напевно, прилаштувати до нашого центру забрати, бо вона там загине. До нас привезли тварину, вона була дуже злякана. Дівчинка не підпускала до себе, була стурбована, але дуже заголожена. Вона їла, мабуть, набідкалася на дворі. І пройшло декілька днів, вона почала вже спілкуватися, активно брати смаколики, підпускати до себе, виконувала команди сидіть, лежать. І тоді почала я її виводити на двір. На поводку вона ходить прекрасно, хоча перші дні дуже боялася, все для неї нове. Зараз собака вже звикла до своєї нової домівки. Ластиться до людей та комфортно почувається на відкритому просторі. В центрі про цю молоду спортивну дівчину тільки схвальні відгуки. Вона спокійна, слухняна та виконує команди. Представники породи канікорсо мають великі розміри і міцну статуру. Майбутнім господарям слід враховувати, що такий собака потребує достатньої території та часу для прогулянок. Якщо ви шукаєте сімейного компаньйона, який би поєднав у собі найкращі якості сильного та розумного собаки, це те, що потрібно. Фахівці центру поводження шукають відповідального господаря для Ніки і впевнені, що вона буде на всі 100 віддана своєму господарю. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.